вечора усім, хто дивиться Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Рух автотранспорту під час важких погодних умов обговорили на засіданні в облдержадміністрації. У Тернополі оголосили передепідемічний період. Цього року у краї вдалося працевлаштувати 375 людей з обмеженими можливостями. В Індії у Бангалорі відбулася зустріч президента України Віктора Януковича з губернатором штату Карнатака. На початку розмови глава нашої держави високо оцінив атмосферу, в якій проходить його візит до Індії, та відзначив корисність для української сторони відвідання міста Бангалор, яке є одним із найважливіших промислових і науково-технічних центрів Індії. Зустрічі на високому рівні, вони завжди впливають на результативність тих зв'язків, на можливість використати той потенціал, який є в наших державах. Ми приїхали в той регіон, який дійсно є тим регіоном, тим дороговказом для всієї держави. Координаційна рада з питань розвитку громадянського суспільства при президентові України наступного року планує підготувати проєкт закону про місцеві референдуми, а також підготувати зміни до закону про місцеве самоврядування, пов'язані з регулюванням питань місцевої демократії. Про це на брифінгу перед засіданням ради повідомила голова координаційної ради Марина Ставнічук. Ми вважаємо, що надзвичайно для нас важливим і законодавчим актом є, чи проєктом законодавчого акту, закон про мирні зібрання. Ви знаєте, що надзвичайно складний в політичному, політико-правовому сенсі закон, який історія прийняття якого пов'язана з необхідністю, з вимогою чинної Конституції України щодо прийняття цього закону. Разом з тим, упродовж практично значного періоду часу, з моменту прийняття Конституції, цей закон так і не був ухвалений. Навесні, за нашою ініціативою, навесні цього року парламент повернувся до розгляду цього закону. На теперішній час, проєкту закону, на теперішній час ухвалений, як на мене, компромісний, демократичний зміст проєкту закону про мирні зібрання, починаючи з того, що назва, сама філософія, назва закону змінилася з порядку проведення мирних зібрань на свободу мирних зібрань. І фактично свободою мирних зібрань пронизаний весь зміст проєкту цього закону. В політичному сенсі складний закон. Напередодні виборчої кампанії, під час виборчої кампанії, парламент не зміг через значну політизацію цих питань ухвалити відповідний закон. Разом з тим, на підтримку проєкту виступили цілий ряд громадських експертів, громадських організацій. Є і громадські організації, які мають до теперішнього часу зауваження сьогодні до цього проєкту. Сьогодні компроміс полягає в наступному. Насамперед, і прикінцеві перехідні положення проєкту закону містять головний компроміс цього закону, що нова редакція чи закон про мирні зібрання може бути ухвалений спільно з Верховною Радою України, спільно з законом про внесення змін до деяких законодавчих актів у зв'язку з прийняттям цього закону. Насамперед, вимагаються зміни до закону до кодексу про адміністративні правопорушення. І до новин краю. Питання руху автотранспорту під час важких погодних умов на засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій розглянули позачергово. Протягом останніх кількох днів в області випала місячна норма снігу, внаслідок чого склалася надзвичайна ситуація – затори автотранспорту на об'їзній дорозі Тернополя поблизу підприємства «Ватра». Про її ліквідацію та інші заходи, пов'язані із запобіганням наслідкам погодних умов, дивимось далі. Завдяки злагодженій роботі комунальних служб, МНСників, ДАІ та служби автомобільних доріг, ситуацію із заторами вдалося ліквідувати. Важковагові автомобілі, які застрягли поблизу Ватри ще від неділі, були відбуксировані тягачами лише вчора. Оскільки негода прийшла несподівано, то спочатку техніку спрямували на розчищення центральних автошляхів Тернополя. Затори виникли через неналежний стан транспортних засобів, вважають у міській раді. Часткова причина виникнення заторів була
була пов'язана з технічним станом даних автомобілів, з станом резини, тобто була так звана всепогодна резина, як називали деякі водії. Хоча ми розуміємо, що якщо це технологічний транспорт спеціалізований, то є поняття літня резина і зимова. Відповідно, знаки, які обмежуючі знаки, які вимагають під час настання таких погодних умов проїзду по так званому Петриківському спуску тільки при умові ланцюгів, більшості водіїв дотримані не були. Натомість, до нашого здивування, майже всі автомобілі мали ці ланцюги з собою, але не надягали під час погіршення погодних умов. Після того, як втрутилися представники Держатоінспекції, представники Міністерства надзвичайних ситуацій, то примусили водіїв вдягнути ланцюги, і відповідно ситуація покращилася тільки за рахунок навіть зміни фактично умов пересування даних автомобілів. Загалом задіяли близько 20 одиниць техніки. В області більше 100. Додатково залучать машини для прибирання снігу із міського аеропорту. За останні дні уже витратили 9 тонн бензину і 36 дизпалива. Це 10-денна норма. Однак проблем із ним не буде, оскільки додатково виділять паливо із резерву МНС. Роботу штабу із надзвичайних ситуацій перевели у цілодобовий режим. В склад штабу війшли керівники підприємств і установ і структурних підрозділів облдержадміністрації, члени обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Тобто за напрямки роботи. Тому що під час зими надзвичайна ситуація створюється не тільки на дорогах, але й до школи треба доїхати, і до будинку культури, і до медичного закладу. І тому сьогодні повинна працювати вся система цивільного захисту Тернопільської територіальної підсистеми. Служба автомобільних доріг просить поки утриматися від перевезень важковаговим автомобілям, а також використовувати спецзасоби для пересування у таку погоду. Не виключено, що перекриватимуть рух на вулицях 15 квітня Степана Будного для розчищення проїзду там. Щоб не було заторів на території області, просто хай великовагові автомобілі будуть на своїх підприємствах і починають проводити діяльність вже після того, якщо пройде загроза виникнення надзвичайної ситуації. Будь ласка, скоординувати роботу. По результатах розгляду сьогоднішнього питання буде прийнято доручення голови обласної державної адміністрації, де буде перелік всім службам, керівникам підприємств стосовно круглодобової роботи і стосовно вирішення всіх питань для забезпечення стабільних умов праці і роботи на території області. Метеослужби дають штурмове попередження. Снігопад триватиме ще кілька днів. На Тернопільщині сьогодні працевлаштовано 7,5 тисяч інвалідів. Лише цього року вдалося знайти роботу для 375 людей з обмеженими можливостями. Особам з інвалідністю особлива турбота і увага. Тема чергового засідання Тернопільського прес-клубу. Одна з нагальних потреб інвалідів – це потреба працювати, тобто виконувати суспільно значиму роботу, радіти її результатам, усвідомлювати власну корисність і, звичайно, отримувати матеріальну оцінку своєї праці. Цьогоріч послугами місцевих центрів зайнятості вже скористалося 1032 особи з обмеженою працездатністю. 97 з них проходили професійне навчання, 46 брали участь в оплачуваних громадських роботах. Четверо безробітних з інвалідністю зайнялися підприємництвом. Однак є й проблеми. Роботодавці нерідко подають центрам зайнятості інформацію про вакансії, які не підходять цій категорії осіб за оплатою праці та умовами роботи. У вирішенні питань працевлаштування ми зустрічаємося з певними проблемами, з певними труднощами. Нерідко роботодавці подають в службу зайнятості інформації про вакансії, які не є підходящими для тої чи іншої категорії осіб. З низькою вакансією, з низькою заробітною платою, на сьогоднішній день, на жаль, більше 43% вакансій, які поступають в службу зайнятості, з мінімальною заробітною платою. У нас, якщо людина з обмеженими можливостями звертається в районне управління і має індивідуальні програми репутації, що вона може здобути професію по такому-то напрямку,
В нас на сайті головного управління є центри, які відносяться до Міністерства соціального захисту. І тобто там є ряд спеціальностей, які інвалід може здобути. І повірте мені, якщо ми направляємо в цей центр зайнятості, в центр реабілітаційний центр, і людина забуває професію, то центр зайнятості в першу чергу шукає цій людині роботу. У 2006 році, скажімо так, працевлаштовувалось раптом 90 інвалідів за рік. А на сьогоднішній день ми можемо сказати, що вже є цифра така, як 375, і ми бачимо, що це є результат великий. Тут, звісно, йде, скажімо так, якби наш спільний результат і результат всіх служб, які в цьому взаємодіють. Всі учасники семінару зійшлися на думці, що у суспільству слід дивитися на осіб з інвалідністю не як на пацієнтів та клієнтів соціальних фондів, а як на професіоналів, які потребують реалізації свого права на працю, на використання своїх здібностей і талантів. Необхідно активніше залучати інвалідів до продуктивної зайнятості відповідно до вимог Конвенції ООН. Це тим більше важливо за умови збільшення кількості осіб цієї категорії серед населення працездатного віку. Тернопіль на порозі епідемії. В місті оголосили передепідемічний період щодо захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції. На Тернопіллі хворих на ці недуги більшає. До якого штаму грипу слід готуватися і як уберегти здоров'я – далі у нашому репортажі. На вулиці холодно, а низька температура – найсприятливіше середовище для збудників інфекцій. Для того, щоб уберегтись від епідемії, лікарі радять, зокрема, вживати вітаміни та утримуватися від перебування у місцях масового скупчення. За даними Міністерства охорони здоров'я, цього року очікують нові штами грипу, ускладненнями яких є пневмонія, отит, бронхіт та загострення хронічних хвороб. Це вірус групи А – Вікторія та вірус групи Б – Вісконсин, до яких українці не мають виробленого імунітету. Циркулюватиме і грип Каліфорнія, але його вплив буде другорядним, зазначають медики. В місті Тернополі спостерігається сезонний ріст захворюваності на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції. За минулий тиждень захворіло 1085 осіб. Це на 10% більше, ніж попередній тиждень. Питома вага дітей серед усіх захворілих склала 37%. Актуальним залишається проведення щеплень проти грипу. Станом на сьогодні, 12 грудня, щеплено в місті 2313 осіб. Це 1% від цього населення. Тому поки немає епідемії, звичайно, треба продовжувати проведення щеплень. Відомо, щеплення підвищує опірність організму до збудників вірусу, так захищає не лише від грипу, але й від інших гострих респіраторних захворювань. Окрім вакцинації, запобігти інфекційним захворюванням допоможе збалансоване вітамінне харчування. Також лікарі радять дотримуватися основних правил профілактики. Перепади температур, коли ноги мокнуть, коли добре не вдівається, звичайно, це людина може переохолодитися, знижується імунітет і швидше може людина захворіти. Засоби неспецифічної профілактики – це уникати скупчення великих людей. Якщо хтось захворів у вас, то не вести дитину чи не йти на роботу самому, уникати контактів з людей, застосовувати медикаментозні засоби неспецифічної профілактики, яких є досить достатньо, порадить дільничний лікар для підвищення імунітету. З настанням холодів на Тернопільщині травмуються люди. Протягом минулої доби в області зареєстровано 3 випадки переохолодження, внаслідок яких 3 людей – жителі Шумського, Кременецького та Монастириського районів – з обмороженнями опинилися на лікарняних ліжках. У морозну погоду непереливки і птахам. Щороку, коли температура опускається нижче 20 градусів, спостерігається масовий падіж пернатих. Допомогти їм закликають екологи. Оптимальна температура, при якій птахи можуть зимувати, 8-12 градусів нижче нуля. У люті морози, які здебільшого припадають на кінець грудня-січень, птахи не можуть шукати корм на полях, відтак прилітають у міста. Не такий страшний холод, як голод. Якщо пташка поїдає достатню кількість корму, в неї теплообмірове в організмі відбувається нормально, і вона зігріває сама себе, її пух гріє, і їй не так холодно. Якщо недостатня кількість корму, відповідно, всі організми,
життєві функції в організмі притуплюються, і вона може навіть замерзнути, загинути від того, що немає як обігрівати сама себе. Щоб не загинути у мороз, пташка повинна за день з'їдати корму масою у половину власної ваги. Зробити годівничку і підтримувати пташок просять екологи. Робити годівнички можна з будь-чого. Найкраще це, звичайно, з дерева і з фанери. Але і з вторинних матеріалів. В кожного з нас є вдома пластикові пляшки з-під води, з-під соків, пакувальні такі матеріали, які не розмукають. Прикріпити годівничку слід близько до стовбура дерева і регулярно приносити туди корм. Адже птахи запам'ятовують ласі місця і регулярно до них повертаються. Годувати можна будь-чим, те, що в нас залишається. Ті самі каші. Просто якщо сильний мороз, то каша не зовсім зручна тим, що вона швидко замерзає. І не кожна пташка може роздовбати той замерзший кусок каші. Краще давати сухі продукти, такі як крупи, сухарі. Найважче взимку дрібним птахам, наприклад, синичкам. Пара синиць влітку за день може знищити шкідників на 40 деревах. Тому наш обов'язок, вважають екологи, допомогти їм у зимовий період. Улюблені ласощі цих птахів – сало. Якщо шматок повісити за вікном, жовтогруда стане регулярною гостею. Минає 135-та річниця з дня народження всебічно обдарованого Гната Хуткевича. Інженер-залізничник, він на 30 років раніше американського аналога, розробив проєкт дизельного поїзда. Найвизначнішим досягненням прозової творчості Хуткевича стала романтична повість з гуцульського життя «Камінна душа». Проявив себе як талановитий історик, етнограф, театральний і громадсько-політичний діяч. Створив майже 600 музичних творів романсів, хорів, струнних квартетів, творів великого формату для бандури та оркестру «Бандур». Всі були заборонені і вилучені з виконавської практики. За Ізовщини Гната Хуткевича заарештували і засудили до розстрілу. Вирок виконали 8 жовтня 1938 року. Утисків і репресій зазнала вся сім'я. Цього грудня церква вшановує святого всехвального апостола Андрея Первозванного. Хоча це свято християнське, та багато народних традицій на свято Андрія мають стародавній дохристиянський характер. З давніх давен у ніч з 12 на 13 грудня дівчата ворожать, а хлопці можуть бешкетувати. У сьогоднішній день, коли ми святкуємо пам'ять святого апостола Андрія Первозванного, інші люди ворожать у цей день. Це те, з чим боровся наш рівноапостольний князь Володимир, прийнявши християнство з Візантії, так зване язичество. Тому Церква Христова ставиться до цього дуже обережно і критикує це, бо тому що перша заповідь закону Божого каже: «Я є Господь Бог твій, і нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене». І коли людство у цей день пам'яті апостола Андрія Первозванного, коли він на наших горах поставив хрест, ворожимо, то тим самим ми посоромлюємо пам'ять самого святого Андрія Первозванного. Апостола Андрія українці вшановують по-особливому, оскільки саме його вважають тим, хто приніс християнство на Київські гори. Згідно з переказами, вважається, що Андрій Первозванний проповідував у причорноморських містах-колоніях, руїни до яких і досі існують на півдні України, зокрема в Херсонесі. Святий апостол Андрій Первозванний був одним із 12 апостолів, котрих покликав на апостольське служіння сам Господь наш Ісус Христос. Відбулося це на березі Галилейського моря, коли після чергової невдалої рибалки майбутній апостол Андрій Первозванний своїм братом Петром і їхній батько Заведей полоскали сіті. Христос, підійшовши до них, промовив: «Залиште це, і я зроблю вас рибалками душ людських». Ті слова так сильно вплинули на двох братів Андрія і Петра, що залишили ремесло рибальства і пішли вслід за Ісусом Христом. Що ж до історії самого апостола, то святий Андрій Первозванний походив з міста Вицеїди і займався рибальством разом із братом Петром. Був учнем святого Івана Хрестителя.
Сьогоднішню дату, 12-й календарний день 12-го місяця 2012-го року, багато людей вважає унікальною і навіть містичною. Та астрологи запевняють, така дата несприятлива для більшості людей. Тому в цей день не можна починати важливих справ, бо місяць проходить через вісь катастроф. Експерти кажуть, у цей час активно розповсюджуються віруси. Є ймовірність частих травмувань, особливо вивихів, які можуть призвести до нерухомості суглобів. А ще зазвичай, коли у даті тричі повторюється одні і ті ж цифри, безліч пар поспішають реєструвати шлюби. У весільних агентствах запевняють, що це особлива дата, яка начебто має принести у нову сім'ю любов, успіх і достаток. Але нумерологи та астрологи пояснюють, цього дня місяць буде старіючим у далекій фазі від молодого місяця. А тому, на їхню думку, гіршого часу для укладення шлюбу годі навіть шукати. Тому радять закоханим проігнорувати 12 грудня, а для одруження обрати інший час. І просять пам'ятати, що збіг трьох чисел – це лише чергова красива дата, в якій немає нічого магічного. А на сьогодні це всі новини. Гарного настрою бажаю вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами і на все добре.